Це парк Тепічі? Так, так. А де? Ну, в тебе я тобі давав фотографії, там, де дядя. Це, напевно, що пляж, повоєнний пляж. Ні, ні. Ні, це Тупільчі, там, де дядя, пам'ятаєш? Типа наука діда ти ще назвав. Блін, треба подивитися. У тебе єри в альбом. Ні, ну да, щось там було. Ну, це той самий мостик. Зараз там що на тому місці, цей мостик? Річка. Чекай, не можу зорієнтуватися. Це десь біля училища чи де? Це 50 примерно, приблизно роки. Ні, я розумію, я не можу впізнати, що це ззаді таке. Це міст? Міст через що? Через річку? Так. На Петрики? Угу. Це цікаво.